Команда номер 17 – Венгер, номер 11 – Савчук, номер 21 – успіхом не увінчався. Просувається вперед зараз Глова. Глова віддає передачу на Гайдара. Гайдар пробиває сам зараз. Але для команди Інкора цей хлопець точно є одним із лідерів. Атака команди Інкора і забиває зараз Неїважко. Забиває у цій ситуації. 2 виконати Венгер. Венгер пробиває. Друга спроба у нього. Не вдає. Плюс у цій ситуації. Савчук сам просувається вперед. Савчук пробиває. В Кубку ІТ-ліги на підтримку Збройних сил України. Після цієї атаки продовжуємо. І важко. Робить рахунок у матчі 0-2. Грить Демчук зараз перехоплює м'яча. Павцьо на пару. І з Черкавським Павцьо у Демчука м'яча таки забрати не зуміло. Савчук робить рахунок у матчі на 17-й хвилині першого тайму. 1-2. Любі друзі, повертаємося. Ми разом із вами до свою активність. Сьогодні Курганський. Одного за одним своїх суперників. Невдала передача. Савчук перекопляє від нього. Демчук на ударній позиції робить рахунок у матчі 2-2. Знову ж таки нічия у нашій зустрічі. І важко на Микитюка віддає цей пас. Микитюк сам просувається перед Микитюк. Виходить на ударну позицію. Пробиває Лисичук перед собою. Матчі поки що гра перейшла у фазу такої от інерції. Савчук! Не катимуть, то звісно ж голів ми не побачимо у цьому матчі. Але зараз момент Івашко. Івашко на ударній позиції знову опиняється. Пробиває ближній кут. Нічого і не зміниться. Можливо і побачимо. Ми все-таки той омріяний гол для кожної з команд. Пробиває. І на цьому лунає сирена. На цьому лунає фінальний свисток арбітра. Підсумковий рахунок зустрічі 2-2 між Tech Magic та Інкорою. Сильнішого команди не виявили.